Поліція Сумщини радить громадянам остерігатися фішингових посилань. Неприємність трапилася з молодою мешканкою міста Сум. Через злочинні дії невідомих аферистів жінка втратила більше 10 тисяч гривень власних заощаджень. Я замовляла посилки на Джумі, і через десь місяць прийшло смс-повідомлення, а доставчик була Укрпошта. І від Укрпошти мені прийшло смс-повідомлення, що треба підтвердити щось з моїми даними, тобто ім'я, адреса, і не може посилка прийти. От, і там посилання було. Я дивлюся, що посилання воно якесь дивне, але це був ранок, я не подумала, що це може бути фішинговий сайт, тому що я з фішинговими сайтами вже знайома раніше. От, це неоднократний випадок у моїх знайомих був і таке інше. І з телефону я не змогла перейти, тому я включила ноутбук і з ноутбуку перейшла поза цим посиланням. Інтерфейс був Укрпошти, там була поля для номера карти, дані, номер телефону, здається, от не пам'ятаю, треба було ім'я і прізвище вводити. І після цього, а на ранок в мене почали зніматись гроші з картки. Там спочатку 11 880 десь, вони встигли, потім вони намагались 25 тисяч зняти, а потім побачили, що не можна, і 13 тисяч. То там, мабуть, робота якийсь бот або якась програма, коли математично враховували, як гроші знімати. Тому що не знали, скільки у мене грошей на карті. І банк вчасно заблокував мою картку. Ця пані звернулася до Сумського районного управління поліції з заявою про злочин. Правоохоронці розпочали досудове розслідування та встановлюють осіб зловмисників. З її рахунку зникли гроші в сумі майже 12 тисяч гривень. За даним фактом, у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Шановні громадяни, не довіряйте незнайомим співрозмовникам та не переходьте за сумнівними посиланнями в мережі інтернет. Завдяки цьому шахраї можуть привласнити ваші заощадження. Пам'ятайте, що всі фінансові операції з банківськими картками необхідно виконувати виключно у банківській установі. Ставши жертвою шахрайських дій, жінка погодилася на розголос своєї ситуації, аби попередити всіх про необхідність бути вкрай обережними і уважними під час роботи зі своїми гаджетами.